Понад 200 навчальних закладів Кривого Рогу мають укриття і можливість працювати в офлайн-режимі. З дітьми працюють педагоги, які володіють навичками цивільного захисту. Моделюванню надзвичайних ситуацій та алгоритмам дій в екстрених випадках присвятили показове навчання для педагогічних працівників в одному із дитсадків Покровського району. Такі заняття дуже важливі, тому що вони стимулюють професіональний рівень наших вихователів. Цей дитсадок наразі відвідують понад 100 дітей. У дошкільному закладі є два укриття. Тут і відпрацювали навички дії в умовах повітряної тривоги. Сьогодні у нас буде три вводних основних. Перша – це, звичайно, сигнал повітряна тривога. Друга вводна буде – це задимлення і як евакуюють дітей в безпечні місця, що при цьому роблять всі ланки, які за це відповідають. І третя вводна – це буде знеструмлення. Це тоді, коли діти знаходяться в укритті, але відключають світло і що роблять дорослі з дітками для того, щоб у них не відбувалися панічні атаки, для того, щоб їх можна було там розважити, зробити з ними якісь вправи. Відпрацювання дій у разі повітряної тривоги педагоги проходять багаторазово і в реальних ситуаціях. На забезпечення умов для навчання дітей торік з міського бюджету було виділено майже 120 мільйонів гривень. Цьогоріч на продовження будівництва захисних споруд у міському бюджеті передбачено 60 мільйонів гривень. Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.